Усім добрий вечір. В етері телеканалу АТР Прайм. Я його ведучий Айдар Мождабаєв. Я дуже радий, що сьогодні знайшов час з нами поспілкуватися і подробно поговорити в першу чергу про долю окупованих територій, про перебіг подій на них і про перебіг війни. Людина, яка, я думаю, що з перших днів війни розуміється на всьому цьому глибше за нас багатьох. Це Петро Андрющенко, радник міського голови міста Маріуполь. Пане Петре, добрий день. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Радий вас бачити. І багато питань саме по окупованих територіях. Я почну просто з останньої новини, якою вона так дивнувато для мене прозвучала на тлі війни, що згідно з якимись даними, я не знаю з якими, просто не пам'ятаю, біля 120 тисяч українців за останній рік, здається, повернулися до прифронтової зони і, увага, до окупованих територій, тобто за цей час, за рік. Тобто 120 тисяч наших громадян повернулися в тому числі на окуповані території. Що це за явище таке, на вашу думку? Ну, тут навіть не на думку, тут точно зрозуміло, щоб вам було ще страшніше, я вам скажу, що це з початку цього року виключно. І основна частина з цих 130 тисяч – це дійсно люди, які повернулись добровільно, по суті, в окупацію. Я би назвав це почесно, ми їх просто туди виштовхнули. Наш чудовий уряд зробив все для того, щоб люди повернулися на окуповані території. Тут, ясна річ, є і Маріуполь, але, на жаль, тут про всі взагалі нема території окупованої з 2022 року, коли б зараз не повертались люди. Причина тут досить проста, вона з одного боку банальна, іноді навіть не зрозуміла, як так можна було зробити. Справа в тому, що приблизно з вересня минулого року наш Кабмін почав потрохи скасовувати ті смішні доплати, які отримували люди, маючи статус внутрішніх переселенців, по суті, внутрішніх біженців, і які дозволяли людям за ці гроші, там по 2000 гривень, в принципі, на сім'ям здавалося орендувати житло по Україні. Коли людей остаточно фактично з січня позбавили цих грошей, і люди опинилися, насправді, перед дуже простим вибором. Їм просто нема де жити. Це не про ідеологію зараз, так? Це просто про обставини. Коли людям нема де жити, вони змушені повертатись туди, де в них є житло, а житло їх залишилося на окупованих територіях. І оцей дикий парадокс, я не знаю, як його спокійно коментувати, якщо чесно. І ця тенденція, вона ж не зникає нікуди, і, на жаль, і нічого з того не відбулося. Тобто в січні, потім в лютому остаточно скасовано майже для всіх ці виплати. А далі ми стискаємося з тим, що люди, які підпадають під централізовану евакуацію, так само виїжджають, а потім повертаються з тих самих, власне, причин. Да? Тобто немає ніякої допомоги. Якщо брати 2022 рік, особисто там першу половину 2023-го люди витягували за рахунок людей. Тобто, я маю на увазі, українці приймали інших українців. Це ж не може тривати нескінченно і якби легше не стає. А за цей час фактично держава не зробила нічого. Жодного будинку по факту не передано для потреб переселенців на сьогоднішній час. Жодного. Пане Петре, я просто знаю декількох американців, які там на кошт свій, або вони там фундації якісь очолюють, на кошт спонсорів західних будували для тимчасово переміщених осіб там селище невелике, будинки будували там на заході країни, десь на Київщині. Тобто, я думав, що це така допомога державі, в тому плані, що держава робить стратегічні якісь речі, а американські там донори, спонсори, вони, участь беруть у цьому. А чи це правда, як я зрозумів з ваших слів, що це саме і є єдина така пряма допомога в отриманні житла, яка взагалі існує в Україні, а державні програми там, я не кажу там будівництво домів, а хоча б там компенсації
оренди. Щось таке не існує такого взагалі? Ну, не то, що взагалі певні категорії підпадають під ці виплати. Ну, це обмаль. Це, знаєте, я маю мати, не знаю, 5 дітей, або сам їх виховувати, не мати роботу. І так, якщо родина, скажімо так, має 10 тисяч гривень доходу, до вичитав податків, да, тобто грязними, як то кажуть, то фактично допомоги ніякої нема. А це означає, ну, якось самі. А навіть ті, що є, ну просто знову ж таки для розуміння, 800 гривень на людину. Ну, за 800 гривень на людину можна зняти, я не знаю що, ну, будку десь можна зняти. І тут же проблема, вона комплексом, вона набагато ширша, аніж просто житло. Тому що так, такі приватні ініціативи від наших друзів за кордоном, вони існують, ну, знову ж таки, вони нариваються на що? Я знаю, по Київщині таке було, я знаю по що там певним областям, знаю навіть зараз люди намагаються це зробити. Але ну є наступний крок це трудозайнятість. Тобто, ну поїхав я жити в умовно на якусь умовну територію, навіть дали мені якесь житло. Ну і далі що? Ну якось треба годувати родину, тобто я маю працювати. А зазвичай держава дає такі землі там, де нема роботи. Основна частина наших переселенців це невеликий секрет, де мешкають. Це Київ, це Дніпро, це Львів. Ну і взагалі потім ідуть інші обласні міста. І там же ж це просто мертва зона. За майже 2 з копійками роки окупації Маріуполя єдине, що ми змогли добитися, це от зараз ми закінчуємо друге гуртожиток, і до того був один. 2 приміщення гуртожитка, загалом там на 500 сімей буде. Це те, що ми змогли отримати від держави як місто, аби його на свій кошт відремонтувати, запустити туди жити маріупольців. А таких, це в Дніпрі обидва, а таких гуртожитків в одному Дніпрі десятками. Отримати, ну, кожна з них дозвіл туди зайти, ну це роки фактично. Навіть держава там, де вона не має нічого витрачати, а просто дати можливість без участі держави щось зробити, навіть цього не відбувається, на жаль. Я ось вас слухаю і в умі просто малюю собі цю кількість людей. Це більш ніж у 1,5-2 рази за Олімпійський стадіон повний у Києві людей українських, які якимось чином опинилися фактично під Росією. Не на Росії, а під Росією, під владою окупантів. Хочу трохи подробніше. А хто ці, ну, причини, принаймні частину причин ви описали. А як вони туди потрапляють з України? Просто я не уявляю собі. Єдиний шлях потрапити – це через Шереметьєво на сьогоднішній день. Аеропорт через фільтрації, це окрема пряма історія. Щоб потрапити в Шереметьєво, знову ж таки, є певні пункти. Найбільш розповсюджені – це через Мінськ. Люди долітають до Мінська або доїжджають до Мінська. Там сідають на літак, з літака в Шереметьєво. Якщо пройшли там фільтрацію, то далі вже потягом автобусом до окупованих територій. Або Стамбул, теж такий величезний хаб. Ті люди, хто повертаються з європейських країн, здебільшого летять через Стамбул, насправді. От 2 основних шляхи. Точка в'їзду одна на сьогоднішній день – це аеропорт Шереметьєво. І от ці 130 тисяч, по суті, пройшли через цю точку. А там людей було набагато більше, тому що росіяни пропускають на сьогоднішній день десь не більше 50% тих, хто намагається повернутися. Тобто це для повної картини, чесної, відвертої. Тобто людей, які намагались їхати, набагато більше. Це по-перше. По-друге, не все так страшно, тому що деякі люди заїжджають і виїжджають. Тобто вони намагаються отримати можливість все ж таки переоформити житло з російським законодавством на себе нерухомість, враховуючи те, що там роблять росіяни. Ну і потім виїхати, дехто повертається в Україну, дехто повертається там в країни Європейського Союзу. А це десь половина з тих, хто намагається в'їхати в принципі на окуповану територію. А от те, що казала депутатська група 130 тисяч, це ті, хто виїхали і фактично залишились або планують залишитись там принаймні надовго. Маріуполь, ваше місто. Останні новини звідти такі. Ну, в принципі, тут вони могли бути неочікуваними лише для повних дурнів, але ось просто наочні факти. Облави,
спроби долучити громадян України навіть без паспортів Російської Федерації, і такі випадки теж є, до терористичної російської армії, тобто фактично використати в якості гарматного м'яса. Зрозуміло, що ставитися до примусово мобілізованих українців з Маріуполя, з інших міст, там окупованих територій, в російській терористичній армії будуть як просто для розходного матеріалу, більше ніяк. Наскільки великі масштаби цього явища – це кримінальний міжнародний злочин. Але їм байдуже. Ми бачимо те, що відбувається. От що про це можете сказати? На щастя, тут хоча б не така масовість поки що. Знову ж таки, чому? Тому що і тут з росіянами грає зворотній бік страху. Вони не дуже охоче маріупольців мобілізують, тому що вони їх бояться. Вони не вірять, для них маріуполець, в принципі, українець, навіть перезувшися і отримавши російський паспорт навіть з ідеологічних причин, людина, яку вони підозрюють постійно. А маріупольці така окрема, просто окрема каста, дуже вони нас не люблять, росіяни, особливо зрадники донеччани, ці донецькі данилівці. Да. Чому? Тому що Маріуполь – те місто, яке скинуло окупацію в 2014 році, і боролося всі ці роки. Тобто тут окремий підхід. Саме тому нас найбільш жорстко знищили свого часу зі всіма цими наслідками. І тепер це відповідно стало. Це трохи рятує людей від тотальної, трохи рятує нас велика кількість мігрантів, поки ці потреби вони закривають їми, особливо після кроку з центру теракту того. Але такі явища є. І дійсно нема значення, в тебе є паспорт російський чи український, чи нема паспорту російського українства. Є факти, то, що забирають людей з українським паспортом, на військовий облік ставлять взагалі всіх, знову ж таки, без оглядки на цей паспорт. Дуже активно це зараз стали робити. І навіть сьогодні потрапив на коментарі на одну з таких великих пабліків, чатів всередині Маріуполя, відверто звідти. Там людина питає, чи можна мені, чи варто мені, чи можна мені їхати з Маріуполя. Я отримав російський паспорт, можу тепер відмовитись або не ставати на військовий облік. Тобто це питання всередині міста досить активно обговорюється, тому що всі розуміють, що прийшов час окупованих територій. А чому так? Тому що пройшла призовна кампанія, вона для росіян дуже тихо це роблять. І на окупованих всіх територіях. А вона пройшла досить активно. Дуже багато було проводів в армію, і всі це побачили всередині міста. А воно шило в мішки нютаєш, як то кажуть. І люди зрозуміли, що те, що ми кажемо, що наступний крок – це мобілізація вже відверта, що це вже не лякалки, тому що восени була перша призовна кампанія, там було тихо, і люди розслабились і вирішили, що це українська пропаганда розповідає про руську армію. Да? А тепер побачили, що ні, трохи все інакше. От тепер стало страшно насправді. Це добре. От я чесно скажу, що це добре, тому що це спонукає людей виїжджати з окупації. Ми з вами починали з виїзду, а є і виїзд з окупації, поки відносно вільний для людей мобілізаційного віку, скажімо так. Тому люди, я сподіваюся, що поїдуть. Найгірша ситуація з контрактниками. Ті, хто укладають контракт, на щастя, їх невелика кількість. От з наших почекунів, той, хто чекав руський світ, от вони там примудрились покладати контракти, повірити, що вони не будуть на лінії боєзіткнення, десь там глибоко в тилу всі мають бути водіями, чомусь ні. Десь так, да. Значна кількість їх вже в нас в полоні. Тобто це ж не те, що там ми розповідаємо, є люди, які в полоні, яких брали в полон ще під час Бахмутської операції, дуже велика кількість потрапила в полон з окупованих територій під час Авдіївського наступу росіян. Вони здивовані. І от вони розповідають страшні речі, і я думаю, що нам взагалі треба було б їх більше показувати. Про те, що там же виникає питання, чому ти не здався? Там же українці не розповів би. А він каже, підняв руки, вийшов з окопу, а ззаді тебе розстріляють росіяни. Тому, каже, тут без варіантів сидіти, де потрапив, і маєш чекати, що або ви візьмете в полон, або щось трапиться, невідомо що. Страшні речі. Я думаю, що цю прослойку вже всю висосали з окупованих територій, яка була маргінес наш, який сам пішов туди воювати. А от тепер прийшов час всіх інших. І думаю, що не зараз, а так за тенденціями, те, що ми спостерігаємо, я думаю, що десь серпень-вересень
От має бути більш активна хвиля, така вже відвертої мобілізації на окупованих територіях. Там все готово. А там можуть мобілізувати будь-яку кількість. Всі знають, де хто живе. Не сховаєшся знову ж таки. Да? Тобто, як свого часу Донецьк висосали в нуль майже від чоловіків. От тепер, на жаль, Маріуполь, Волноваха, там Бердянськ стоять в черзі. Дякую за таке попередження. Це дійсно те, що вони вміють. Я нагадаю, просто ми кримці, наші бабусі, дідусі пам'ятають, як вони перед тим, як депортувати всіх, вони з'ясували, де всі живуть. Вони під різними там, не знаю, там, прикриттями вони дізнавалися, хто ти, скільки років, чи ти там, до нас депортували всіх, а тут вони обирають кого хочуть, і фактично це полювання на людей. І чекати там немає на що, і жодної милості ніхто не дочекається. Бо навіть ви сказали, що люди, які можуть навіть там присягнути, ні, ви ніхто. І ви просто ніхто. А, до речі, пане Петре, скажіть, будь ласка, ось в якому статусі юридичному перебувають ті російські військовополонені, які насправді є громадянами України, які пішли на контракт воювати, або під примусом? Чи є тут різниця? І чи є примус? Чи вони примус оформлюють як контракт? Ось вони потрапляють в табори для військовополонених. Вони йдуть чи не йдуть на обмін? Чи вони не потрапляють туди, якщо вони громадяни, а потрапляють у в'язниці через те, що це злочин, так, проти, тобто зради державної? Як закон на це дивиться? Наскільки, якщо дивитися з точки зору закону, звісно, це кримінальний злочин. Вони не є комбатантами, вони мають підпадати під засудження, мають попадати в українські тюрми. Це по закону. По факту, наскільки мені відомо, знову ж таки, я думаю, що є різні випадки, але вони чомусь отримуються як військовополонені. Можливо, в цьому є сенс, що наші думають, що можна їх обміняти на українців в полоні. Ну, а з точки зору закону, і давайте так, з точки зору просто маріупольця українця, в мене дуже велике питання, чому вони не в тюрмі, і які шанси чому взагалі в нього може бути шанс на повернення. Мені в принципі кажеться, ми деякі речі не допрацьовуємо в інформаційному полі з-за певних причин. От військовополонених, особливо ті наші, які пішли воювати. І пішли воювати самі навіть обманом. Треба, мені здається, було показувати їх скрізь і просто масово прям цільовими аудиторіями закидати на окуповані території, щоб там дуже добре розуміли, що таке правда, що буде потім, тому що коли ми показуємо росіян, і це нікому не цікаво на окупованих територіях. Це якісь люди, яких ніхто не знає. А якогось там, мовно кажучи, Іванова Івана Івановича з Маріуполя, пів Маріуполя точно знає, точно впізнає, точно скаже: дивись, оце ж він пішов, а диви, що воно буде. І нам би дало це змогу звідси показувати, їм казати: дивитись, нам соромно, такі є і в Маріуполі люди, але ви маєте знати, що за тим буде. Тут в нас якийсь інформаційний вакуум, тому я не можу навіть сказати до кінця, що з ними відбувається, тому що насправді, думаю, у мене не набагато більше інформації за вас десь. А з іншого боку, можу сказати другу ситуацію, там то, що роблять росіяни, да? І це якось з гарнізоном Маріуполя, то що в полоні, вони всіх масово просто переводять з статусу військовополонених в статус засуджених, щоб не повертати. Тобто ці надумані злочини, вироки просто штампують там по десятку на тиждень, і наші хлопці втрачають фактично надію і шанс повернутися до перемоги шляхом обміну. Принаймні, воно набагато ускладнюється, це точно. Тобто росіяни не соромляться це показувати, розповідати досить широко. А в нас з одного боку інформаційна тиша, а з іншого боку ми соромимося щось контроверсійне робити з тими, кого самі беремо в полон. Тобто тут все ж таки є певні питання. І я думаю, що люди з окупованих територій мають знати, і з Маріуполя, і з Бердянська, там, не знаю, з Токмака, і навіть з вашого Крима теж, з нашого Криму теж мають знати, що з кримчанами відбувається. Я прям відокремлював би це і окремо на державному рівні демонстрував нетолерантне ставлення до наших зрадників, з одного боку, які обрали бік ворога. І навіть якщо були б доведені факти, а вони можуть бути, я впевнений в цьому, факти, коли дійсно людину забрали під автоматом і змусили піти на м'ясний штурм, і він потрапив нам в полон,
і зворотнього ставлення держави до нього. Да? То що якщо тебе примусили, ти там не вбив нікого, сам в доброволі не виявив, от твоє помилування, і ти далі живеш нормальним життям. Це теж вони мають знати, що там в них є вибір, якщо тебе мобілізували на окупованій території, що в тебе здатися в полон і сказати, от я от з табору сюди примусово і Бовдор треба було виїжджати, але вже так сталося, от вони мають знати, що в них є шанс. А у нас наша, знаєте, як інформаційна політика чи комунікаційна політика, вона друга за співочістю в світі, як то не дарма кажуть. Так? Тому якось так. Дякую, що сказали. Насправді це дуже слушне все зауваження про те, що дійсно ми взагалі живемо дуже часто формою, а не суттю. Ну, наприклад, ми дивимося ці інтерв'ю, декілька журналістів там різних проєктів беруть інтерв'ю у росіян. І ми такі дивимося, ось які вони не люди. Ось які вони людожерська в них там ідеологія. Ось що в них в головах. І так ми вже ще з 14-го року які вони погані. Ми доводимо, що доводити. Ми все про них знаємо. Їх просто тупо треба віддавати на обмін і повертати своїх. А те, про що ви сказали, я про це навіть, чесно кажучи, не думав. Але якщо так розвинути трохи цю думку, це цілий проєкт державний. Про про демотивацію мешканців окупованих територій, про позбавлення їх ілюзій щодо російської окупації, щодо її безпеки, що там можна там переховатися. Що от люди поїхали, а це ж потенційно, ну добре, 130 тисяч людей туди потрапило. Серед них певна кількість чоловіків. І вони ж туди поїхали, напевно, не мріючи потрапити в російську армію. Але хто їх попередив про це? Ніхто. Ніхто. Ну, це велике питання. Знаєте, для мене це великий біль останні 2 роки щодо окупованих територій, щодо людей, які залишились там. Теж невеликий секрет, що маю там дотик до розбудови спротиву, зокрема в Маріуполі. І знаю, що це на чому він базується. Це просто звичайні люди, це не який там суперспецназ з космосу прилетів. Та це люди, які залишились і чинять опір, так само як в Криму, так само як там в Донецьку, хто дотягнув. І я знаю, ті питання, вони дуже болючі. В принципі, хто у нас розмовляє з окупованими територіями? Хто у нас звертається до людей, які там? Ну, я можу звертатися до нескінченності. Я не та персона, да, скажімо, рівня офіційного статусу, чи взагалі якого там немає по суті, для того, щоб розмовляти, а от офіційні персони. Хто розмовляє з нашими людьми, що вони мають дочекатися, що ми їх не забули, що ми про них дбаємо, що ми про них знаємо, що так сталося, що ви окупаєте, що рідненькі наші, тримайтесь, ми все знаємо. У нас ні, такого нема. У нас все гірше. У нас виходить віце-прем'єр з реінтеграції, каже, хто отримує російський паспорт, той зрадник. А в мене, знаєте, я коли це почув, там, 1,5 роки назад, там, що називається, очі вилізли. Тобто це умова виживання там. Що людям робити? Ну, що ви зробили для цих людей? Нічого. Ви сказали їм, що вони зрадники, тільки то, що отримали паспорт. І тут ми почали свою кампанію, чому нас не дуже полюбляють, що ми всім почали розповідати. Інші громади підхопили, що ми кажемо, не звертайте увагу, беріть. Там зрадник, ти не зрадник, воно вирішується іншим. І ми точно знаємо, хто зрадник, а хто ні, будемо знати при деокупації. Виживайте. Ваше завдання – нас дочекатися, вижити і допомогти деокупувати наші міста як намного сильніше. Ну, ми маленька громада, яка розмовляє зі своїми містянами, а містяни хочуть почути інші голоси, у тому числі, да, тих людей, яким вони вірили, яких вони обирали, яким вони довіряли, а вони чомусь мовчать. Я навіть насправді не уявляв собі глибину проблем цих, і тому багато додаткових запитань. Ну, наприклад, якщо ми в Криму теж таке проходили, потім якось заспокоїлося і стало зрозуміло, що якщо ти там залишаєшся на окупованих територіях, а це само по собі не є злочином, якщо ти не скоюєш інших реальних злочинів проти держави або співгромадян. До речі, тобто таким чином оголошено зрадниками було все потенційне підпілля там. Да? Тобто це як взагалі? Як це можна так комунікувати? Далі, я такий приклад наведу, він жорсткий, але комусь не сподобається, але це правда. Радянський Союз
радянський, тобто Сталін, просто за аусвайс, який вимушені були отримувати в окупації, в тому числі українці, це не було покарання от просто власне за аусвайс. Там були покарання і дуже дикі, і несправедливі за інші речі, але просто за аусвайс, як такий, ніхто не обіцяв покарати людину. Тобто треба думати, читати трохи підручники, історії, можна якісь там джерела, вивчати війни, які були на нашій території, що і приклади. Це такий лікбез, просто соромно. Якщо чесно, це дійсно абсолютно не позначає людину як зрадник. І в тому числі люди, які там чекають і допомагають, ми ж знаємо, вони всі взяли російські паспорти. Просто жах. Просто жах. Якщо чесно... Жах. Я згоден з вами цілком. У нас з інформаційною політикою, давайте скажемо так, в принципі, з політикою щодо окупованих територій суцільний жах. Тому що я розумію, чому там нема хороших рішень. Вони можуть критикуватися з одного та з іншого боку, але треба брати на себе відповідальність за людей, які там знаходяться. Я, знаєте, дуже є речі, які мені подобаються, які не подобаються. Але, наприклад, на рівні держави всі, на рівні суспільства, мені здається, ми маємо визнати, що ми допустили дуже велику помилку після 2014 року, коли просто проігнорували окупований Крим з кримчанами, коли ми проігнорували саме людей. Це і про кримчан, і донеччан, і луганчан. Але ми ніколи з цим не стискались. Ми як суспільство опинилися, як держава, перше проходили такий тест. І зараз не соромно визнати свої помилки, сказати, отак, ми там зробили, не так треба було діяти, і не треба було ігнорувати тих людей, і тому що ми не знали, що робити взагалі, така ситуація була. І далі рухатись так, щоб було ці помилки не повторювати, а ми їх поглиблюємо, насправді, і робимо ще гірше. І якщо так брати, то в нас же трохи інша тепер кількість людей і в окупації, і біженців. І якщо мова до того йшла на сотні тисяч, то тепер мова йде вже про мільйони. І страшно, що може далі бути. І наскільки можна, наскільки на місцевому і регіональному рівні ми зможемо утримати людей, отримати оцю увагу, закриваючи ці питання від держави. Дуже багато питань, дуже. І вони дійсно всі без відповіді. А при тому, знаєте, щоб поглибити вже там стан кризи, давайте скажемо так, щоб вже висвітлити все, що треба висвітлити. А люди, які отримали російські паспорти, яких намагались назвати зрадниками, там добре, що від тої політики трохи відійшли, потім зрозумівши, що вона не зайшла, але вони досі отримують українську пенсію. Тобто ми не проводимо верифікацію людей, які отримують соціальні виплати на окупованих територіях. Тобто у своїх біженців, які точно тут в Україні, і які точно однозначно українці, якщо вони тут, ми допомогу забрали, а туди, там, де ми вважаємо, що зрадники всі, або принаймні вони точно є, ми продовжуємо виплачувати, люди там існують за рахунок українських платників податків у тому числі. І знову це може бути. Це має сенс, але давайте ми вийдемо і скажемо офіційно: ні, ми не будемо позбавляти наших людей в окупації такого утримання, тому що ми дбаємо про людей, ми така гуманна держава і так далі, так далі. Ні. І ми всі розуміємо на сьогоднішній день, чому ми виплачуємо. Тому що ми боїмося починати брати відповідальність і взагалі приймати якісь рішення. Давати туди пенсії, не давати туди пенсії. Це ж рішення. А якщо ти нічого не робиш, воно якось відбувається. Наче ти і не винний ні в чому. Це просто такий величезний ком проблем, які замовчуються, які намагаються не показати. Тут є навіть і дивні речі. Я можу вказати і зворотні з боку держави, яка вона теж мовчить. Наприклад, в мене досить неоднозначне ставлення до єдиного марафону. Поясню, чому. Я проти того, щоб він перестав існувати з одного боку, але за те, щоб він перестав існувати таким, яким він існує. Я знаю, що його досить сильно критикують. Поясню, чому. Тому що його там дивляться.
Як це не дивно, його можна спіймати, можна подивитися через інтернет, до нього звикли, як до звичайного українського телебачення. Наші люди його там дивляться, але треба скоригувати це. Да? Є там певні канали у нас, які наче заточені на російськомовну аудиторію російською мовою, а їх там ніхто не дивиться, і тому що вони йшли в таку українську пропаганду дуже далеко від реальності. А от єдиний марафон, як не дивно, дивляться. Ну такі речі. Я от те, що я чую, складає в мене враження, що вас не помічають, що вас ігнорують якраз через незручність питань і через можливу непопулярність рішень, які нагальні, але їх відтягують. Взагалі, це така традиція наша, і це не лише за цю владу, відкладати рішення, які здаються непопулярними. Це насправді це збочення, і це призводить лише до погіршення ситуації. Вас дійсно не чують. У вас є якісь ми любимо казати, ось там в нас реформа самоврядування, ми такі європейські, ось нам Європейський Союз. Так, самоврядування зараз в екзилі. Ну, ваше, з окупованих територій. Але це не означає, що його не існує. І не означає, що з ним не треба мати справи, не треба співпрацювати в тому ступені, в якому це можливо і ефективно. Є якийсь орган, є якісь люди, які з вами комунікують, які, по суті, ну, навіть якщо, знаєте, сказати, ось ви нічим не керуєте, хто ви такі? Ми, може, і нічим не керуємо, але ми маємо комунікацію з ними, з людьми там. А по-друге, ми принаймні, щонайменше, є експертами з ситуації там, експертами з цих людей, з цих процесів. Ми можемо дати поради практичні, публічні або не публічні, але має бути комунікація. Ну, з нашої розмови я розумію, що комунікації немає. Чи я помиляюся? Ну, певна є. Ми намагаємось лобіювати певні процеси різними шляхами, які іноді досить успішно, іноді не дуже успішно. Але ну, якщо брати тотально, то ні, ніхто нічого не чує. Краще цього не робити. Всі хочуть, знаєте, проблема в чому і чому ігноруються проблеми з переселенцями, з біженцями, і все це не просто тому, що треба приймати незручне рішення. Знаєте, з переселенцями ти фоточку не зробиш веселу. Давайте відверто, тому що це люди злі, з купою невирішених питань, з пустими очима, це інша категорія людей. І якби люди намагаються від нас стояти в стороні. Ну, ті люди, хто мали приймати рішення, тому що нема фоточки веселої, нема реакції. От і все. Ну це ж не лише про нас, я маю на увазі в широкому сенсі. Тому ми шукаємо певні шляхи, певні важелі є. Сказати, що це досить ефективно у підсумку виходить, ні, на жаль. І зрозуміло, чому тут питання навіть не в окремих там персоналіях, скажімо так. Є певні люди в Верховній Раді, які нам допомагають, тому щось рухається. Є навіть певні люди в Кабміні, до когось вдається нам достукатись, але ми розуміємо, що таке наш Кабмін. Да? Ну якби дуже все складно. Насправді, якщо так брати в цілому, то нічого нікуди не рухається. Ми з командою і з купою людей вже там з різних публічних окупованих територій вже постійно кажемо про це, що дійсно в нас є контакт, в нас є розуміння, ми знаємо наших людей, в нас є мережі людей тут і там. І нам точно нічого не треба. Нам не треба влади, нам не треба, я не знаю, популярності, нам не треба грошей. Ми хочемо лише одного перемоги і хочемо, щоб наші люди отримали те, що вони мають отримати насправді, що є також запорукою перемоги. Тому давайте, може, ви дійсно з нами поговорите. Ми вам підкажемо, як це зробити швидко, як це зробити ефективно, і потім ідіть і фоткайтесь, заради Бога. Але навіть це так не працює. От як не дивно, це не працює ніяк, тому що все одно це повертається до цього. Хтось має прийняти рішення, а цього рішення очевидного, популярного і зрозумілого всім, його немає. Однозначно, його не може бути. Тобто, так воно і робиться. Проте воно буде працювати і працювати довго, і працювати в якоїсь в стратегічному проміжку часу. Якби тут можна багато чого повертатись, розповідати, і як куди заходили, і про переселенців, і про військові складові, і про будь-що. Про те, що як колічна евакуація йшла з Маріуполя, і ми шукали, як зробити. Чоловіки наші виходили,
І всі хотіли просто помститися, але була одна річ дуже важлива, що давайте маріупольці з маріупольцями, да, маріупольський підрозділ піде повертати свій дом додому. Багато хто пішов добровольцем, і у підсумку багато кого мобілізували, все ж таки, але ми так і не змогли знайти стейкхолдера, відверто нам так і казали. Нема стейкхолдера на рішення цього питання, щоб був окремий підрозділ. А це була б батальйон, не знаю, будь-який окрема велика військова одиниця, яка би асоціювалася з Маріуполем і складалась би з маріупольців. Вона була б ефективна, це точно. А пройшло після того 1,5 роки, в нас з'явилися бусики, і ми чуємо про якісь проблеми з мобілізацією. А от мені здається, що якщо 1,5 роки назад у нас знайшовся стейкхолдер, і це означає, що хтось би просто прийняв це рішення тоді стратегічне, а не тактичне, то сьогодні інші питання було б вирішувати трохи легше, принаймні. А у нас все, знаєте, сьогодні на сьогодні. Якщо це не працює, то окей, ми цим не займаємося. От воно так і стопориться все. Я вас слухаю, Петре, і у мене дежавю. У мене дежавю якраз 16-й рік, 2 роки після окупації Криму, пропозиції створити підрозділ кримський, відмова. Нам цього не треба. Не треба мотивованих людей збирати докупи у цьому місці. Нехай служать де хочуть, армія велика, чому їм не хочеться служити там? Да тому що вони мотивовані Кримом. Це мотивація додаткова до загальноукраїнської мотивації звільнення країни. Коли ти свій дім звільняєш, це плюс мотивація. Вона додає мотивацію. Вона, що тут, не знаю, це абетка якась. Відмовили, не було великої частини. Зараз була пропозиція тоді створити батальйон, потім бригаду, тощо. Те, що сталося на момент виходу окупантів 24 лютого, ми знаємо. І саме через те зараз ми говоримо про Маріуполь як про окуповану територію. І так, граблі наше все. Жах, просто жах. Насправді тут треба плакати. Плакати ми не будемо. А я хочу таку пропозицію внести, щоб не просто так цікавою і такою досить нервовою, для мене принаймні, розмовою це зрештою залишилося. Пане Петре, скажіть, будь ласка, от ваші пропозиції чіткі, щоб звертатися не до абстрактної людини, чиновника. Я розумію, що якщо чиновники не працюють з вами, то їм просто байдуже. Умовно, до людей державного рівня, президента, прем'єр-міністра, до людей, які можуть, насправді, до Офісу Президента, які можуть якісь рішення ухвалювати, верифіковувати і просувати. Що ви запропонували як представник не просто окупованої території, а міста, яке чинило найбільший шалений спротив? Щоб вас почули, я далекий від думки, що там почують інтерв'ю на каналі АТР, там усі, кому треба, але хоча б ви зможете, щоб двічі-тричі не вставати, як то кажуть, переслати і сказати, ось такі пропозиції, ось тут ми виклали наше бачення. Яке ваше бачення? Як не має бути, ми вже почули, а як має бути? Має бути досить просто, насправді, 3-4 пункти, 5. По-перше, перша комунікація. Треба комунікувати з людьми, з нашими біженцями всіх категорій, хто знаходиться в Україні, хто знаходиться за кордоном України, і ті, хто знаходиться в окупації. Вони теж, на жаль, біженці в Україні, як воно не звучить. Тобто треба звертатися і треба розуміти їх потреби. Я би не сторонник формувати якісь круглі столи, якісь розмови, оце все бла-бла-бла, це не спрацює. Ніколи не працювало і зараз не спрацює. Але треба хоча б окреслити круг реальних людей, звідки ти можеш отримувати інформацію, персони, які приймають рішення, можуть складати свої комунікаційні плани, як так це називається, і звертатися, вести розмову з людьми. Це з точки зору уваги. Просто це те, що називається понянчить, і це треба теж робити. Щодо практики, щодо практичного вирішення проблем. По-перше, житло. Як це робиться? І це зробити дуже легко. Всі громади, які знаходяться в екзилі, мають бюджети,
і мають місцями, навіть мають здатність менеджерську провести ремонти. Треба давно вже проведена інвентаризація. Треба максимально простий доступ до нерухомості. Люди не потребують квартир на постійному, не вірять повернення додому. Давайте студентські гуртожитки. Це те, що напрашується в першу чергу. Студентські гуртожитки передамо громадам. А студенти, які все одно через тривоги, відключення світла навчаються онлайн, якщо не належать до переселенців, давайте перед ними вибачимось і не їдуть додому. Умовно кажучи, перетерплять з батьками пожити, поки ми будемо вирішувати інші питання. В такий спосіб ми отримуємо просто там сотні тисяч метрів житла, які можемо швидко відремонтувати і дати можливість людям жити. Це не будівництво, воно не потребує шалених грошей, воно потребує лише доброї волі, але для багатьох людей одразу вирішить це питання. Це з точки зору житла. І друге питання – робота. І наш військово-промисловий комплекс. До чого військово-промисловий комплекс? Абсолютно більшість людей, які виїхали з окупації на сьогоднішній день, це люди промислових спеціальностей. Маріуполь, це металурги, машинобудівники, да, там Бердянськ, те саме буде історія. Ну, не знаю, куди не піде, воно так і буде. Давайте завантажувати наш ВПК людьми, які виїхали з окупації. Вони вміють, вони готові працювати по 2, по 3, по 4 зміни і взагалі працювати по змінах. Це притуманно, на жаль, і на щастя одночасно нашим індустріальним регіонам, які на теперішній час опинились в окупації. В такий спосіб ми вирішуємо додатково не тільки питання трудозайнятості на сьогоднішній день разом з житлом. Ми вирішуємо питання і підтримки з точки зору держави, і перевиховання, і ми окрім того, отримуємо такі, наприклад, неочевидні речі, як можливість пропаганди прямої. Да? Все одно маріупольці спілкуються з маріупольцями в той чи інший спосіб. Той, хто має тут отримав від держави більше, ніж отримали ті, хто, наприклад, виїхав і поїхав додому, будуть про це розповідати, повірте, будуть розповідати, тобто це бонусом буде отримувати. В принципі, от на цьому я би поставив крапку, тому що можна багато чого ще говорити, як боротися з маломобільністю, підіймати свідомість, як працювати з культурою, як працювати з ідентичністю, з переглядом, в принципі, національної історії, таке інше. Все це цікаво, довго, все це теж має бути робитися, але все це потім. От 2 ключових питання – житло і робота. Всі вони не просто достатньо легко вирішуються, а вони ще вирішуються з бонусами для держави. Все просто. Зараз буде таке питання, воно типу буде звучати як неприємне, але я не маю на меті нікого образити. Просто хочу розуміти від людини, яка знається. Ось 130 тисяч, які повернулися. Яка частина з них щиро любить Росію, наприклад, і прагнула туди потрапити в тій чи інший спосіб, ось не вийшло там залишитися через війну, вони повернулися і там насолоджуються життям. Приклад, як аватар цього прошарка суспільства, це ця дівчина, яка потрапила під бомбування, ледь не загинула, а зараз вона агітує за Путіна. Яка частина людей, які, попри те, що вони туди їдуть, мені важко це увійти, там фільтрація ж проукраїнські. І взагалі, як я розумію, що зараз і тоді до повномасштабного вторгнення це різні Маріуполі, різні і фізично, в жахливому сенсі, через загиблі багатьох людей, через страждання, через зруйнування тощо, але як змінилася ментальність тих людей, які залишилися живі, хто вони взагалі, просто маріупольці, чому це важливо? Щоб люди уявляли, що таке наше, ось тут приклад, і ви, людина, яка знається на цьому, розкажіть про маріупольців як таких, якими вони були, які вони зараз, і якими вони будуть тоді, і мають бути, коли вони повернуться, коли це все закінчиться. І що ми маємо для цього зробити, щоб це якось більш-менш на такому людському і державному рівні пройшло нормально? Знаєте, давайте, окей.
Я дуже не люблю, насправді ми нічого вроде не вигадали іншого, а от термін проукраїнський для українців я, в принципі, не люблю. Я І теж не люблю. він, Я тут, перепрошую, Петре, да. я не провокую. Ні, Ну, я не апелюючи к вам, а от що наявність самого цього терміну в Україні якось роз'єднує нас. Ми всі його використовуємо просто для маркування. Да? Тобто це росіяни можуть бути проукраїнські, як українці проросійські. Але ну от якщо казати про настрої до війни, я би сказав так, що у нас було 10% в місті. Це відверта вата. Давайте називати речі своїми іменами. Зараз там по чекунамі ми їх називаємо. Відсотків 15 до 20 – це от стійка проукраїнська спільнота, стійка проукраїнська, тому що вона активно була в своїх проявах. А всі інші це, ну, як у нас люблять казати, вне політики, да, були такі, але ну все ж таки проукраїнські, основною мірою. Скажімо, останнє соціологічне дослідження, яке було в 2021 році, проводено воно неофіційне, тому я досить сильно можу спиратися на його дані, частково їх озвучувати. Воно приватне було замовлення, але понад 60-65% мешканців Маріуполя однозначно ідентифікували себе як українців. Для порівняння, у 2014 року такий відсоток становив 25%. От результат, до речі, 8 років українського Маріуполя з однозначною ідентичністю. Да? Що треба було 30 років до того робити. Ну, не 30, а взагалом всі 30 років, я маю на увазі. Ясна річ, що російські бомби полікували навіть ті 10% значною мірою, які були проросійські, і дуже сильно тих, хто був поза політикою. Тому вони виїхали сюди. Основна частина евакуації все ж таки йшла в Україну або в країни Європейського Союзу, не в Росію і не залишилась в місті. І ті, хто повертаються на сьогоднішній день, все ж таки основна частина, скажімо так, проросійських серед них насправді дуже мало. Дуже мало. А вони просто люди, вони просто українці. Росіяни пропускають просто українців. Вони знають, що вони роблять. Та це знову ж таки окрема довга, знаєте, розмова про те, на що і що. Я думаю, ви не гірше за мене знаєте і не знаєтесь на це насправді. От тому пропускають і українців. Вони іноді про російську вату не пускають. Це як це не смішно. І не дуже сильно придираються. Вони потім будуть фільтрувати і фільтрують вже безпосередньо в місті. У них там свої ігри ФСБшні. Тому я не можу сказати, що це проросійський прошарок поїхав назад. Це українці, але знаєте, поїхав назад, їде значною мірою колективний шарій, я би сказав так. Якісь соціалісти, ну не знаю. Або знову ж таки, давайте не забувати, люди сильно травмовані психологічно, ну сильно травмовані. Ми намагаємось всім допомогти. В нас там є на сьогоднішній день 17 центрів «Я Маріуполь», там скрізь психологи, вони систематично завантажені. Я от скажу, що цієї весни була нова хвиля, люди йдуть до психологів, тому що, ну, як вони самі кажуть, ну, плавить просто, накриває по новій. Вони після виїзду йшли в чергу, щоб їм допомогли отримати психологічну допомогу. І зараз знов. Тому не втримали і поїхало. Це скасування цієї допомоги дуже поганий час прийшлось. Якби от зараз це почалося, людей би поїхало менше набагато, скажу так. От, а просто час ще співпав. Давайте згадати, да, не дуже вдалий контрнаступ наш, потім Авдіївка, зима, складно. Тому, в принципі, Маріуполь є і був, залишається українським. Сказати, що він якісь особи, і якісь особи там люди, ні. Такі самі, як і скрізь, як і в Запоріжжі, як в Дніпрі, як у Львові, як в Києві, як в Сімферополі. Все те саме, всі як в Донецьку були. Поки так. Якщо протягнеться окупація, не дай Боже, там 10 років, як це з Донецьком, там вже не буде українських людей. Ну, 10 років – це забагатий час. Але, знову ж таки, повернувшись, це будуть люди, які будуть здатні знову перенавчатися і змінювати поки що свої незрілі погляди. Вони ж як діти, знаєте, от з точки зору суспільного розвитку. Не образити нікого. Да? Ми просто як громадяни ще не дозріли, це як всі нації через це проходять. Тому з одного боку страшно, з іншого нічого страшного. Треба розуміти, що ми просто будемо робити потім. Тут теж, в принципі, є відповіді на питання. І нічого страшного нема. Ну, жалко, що повертаються. Вони тут потрібні, от про що.
Тут з них будуть українці, а там з них будуть намагатися зробити не до людей, тому що не росіян там з них не роблять зі всіх. І ви знаєте, з них там штамп хахол, це ж не завжди все. Тобто тавро таке. Ну і чесно кажучи, я, попри там всі негаразди в Україні, я думаю, що це дуже велика помилка, якщо люди дійсно не є, якщо вони адепти Росії, нехай їдуть і всі. Я б їх усіх туди відправив би без абсолютно жалю. Але якщо ви не проросійські, їхати туди, ну це інфантилізм, це м'яко кажучи. А насправді це, як знаєте, як діти, які не знають, що таке смерть до певного віку, вони можуть там стрибати з даху, але закінчується це погано. І якщо ви маєте можливість ще повернутися в Україну або хоча б до країн, до будь-яких країн, тікайте, бо за вами прийдуть, обов'язково. І я хочу поговорити про це російське населення Маріуполя. Взагалі, ось 10 хвилин залишається програма. Я хочу, щоб ви розказали, бо Маріуполь, ми не знаємо, що зараз там. Що вони там роблять, кого вони туди завозять, скільки там ФСБшників, скільки там окупантів, що там за кадирівці, не кадирівці, там, хто там контролює ситуацію, які там... Ми про Донецьк знаємо більше, ніж Маріуполь ось в окупації. Розкажіть, що там насправді, хто там насправді? Насправді 50 на 50 на сьогоднішній день, тобто 50% українців, 50% це непотребу з Росії понаїхавши. Військовий корпус складає, в цифрах десь наших 80 тисяч в всіх вікових категорій. І росіян на сьогоднішній день десь приблизно стільки ж, і динаміка їх зростання просто шалена. Насправді військового корпусу десь 1010, влітку вони сім'ї свої привозять, а взимку вони їдуть там додому, ясна річ. Хто основні? Десь 60 тисяч, 60-65 тисяч – це то, кого росіяни називають мігранти. Ці всякі азіати непонятні, плюс розбавлені дагестанцями кадирівськими, велика кадирівська діаспора, просто величезна. Вони окремо живуть. Чому? Тому що вони керують комбінатами Ілліча, металобрухт, їх незаконний весь всі ці, поводяться вони там як просто пани, по суті. От їх велика діаспора, але все одно азіатів більше, і там постійні конфлікти. Дуже велика кількість людей вже приїхала з сім'ями, з дітьми на постоянку, вважають вони. Лише з початку цього року до випуску, до 1 червня, по суті, десь 8 тисяч росіян сімейних приїхали з європейської частини Російської Федерації жити назавжди. Тобто вони вже розглядають це як потенційне місце. З хорошого не вдається все в росіян. За планом не мало бути не так. По кількості приблизно так. Вони на теперішній час мало бути десь 160 тисяч, але вони мали замістити росіян, оцих азіатів, колишніх туркменів і узбеків, вже на русських конкретно, на європейську частину. От Російської Федерації не вийшло, тому що росіяни не їдуть, тому що Крокус допоміг. Знову ж таки, а там велика кількість потенційних терористів, як вони вважають, тому просто якби не їдуть. А так, жах. Росіян стає більше, українців стає менше. По нашому населенню теж зрозуміло, от наших 80 тисяч, а з них щонайменше 60-65 тисяч – це пенсіонери. Тобто там українці залишились дуже старого віку. Плюс проросійське населення, українське, яке там залишається, плюс діти. Дуже дивний соціальний сріз, дуже дивний, дуже страшний насправді. І якщо ми беремо людей працездатного віку, здебільшого маргінали, на жаль, позалишалися значною мірою і маргіналізують там населення росіяни досить швидко. Вони це вміють робити. Складно. Дуже складно. І тенденція, повторюсь, тенденція приросту росіян, вона зберігається. Ми очікуємо до кінця року десь до 150 тисяч вже чисто росіян етнічних і за паспортом на території Російської Федерації, тобто без українців. Це такий план росіяни мають. Для того вони там цю іпотеку будують, для цього вони запустили іпотеку, щоб заманювати росіян туди. Вдасться, в них не вдасться, подивимось, там купа причин для того, що має скластися. Але тенденції поки що такі. А як живуть українці?
українці наші, і що таке українець, да, портрети, це людина, яка не підіймає зору вище асфальту. Тобто загнані просто люди, які от вони існують, навіть не живуть, знаєте, якби складно. А ті панують, ті взагалі мені дивують там інші речі, які я бачу, які я чую, які мені розповідають наші люди, що дуже велика кількість росіян приїхала в Маріуполь в той кондиції, в якій він є на тепер, і вважають, ні, ну типу, а що нормально, у нас було не лучше. І от ти в такий, знаєте, такий момент думаєш, не вірив навіть нашій, скажімо, офіційній пропаганді, що на Росії так погано, а виявляється, що так. Що ще гірше, ніж ти думав. Якби дивні речі. От вони оту Росію, вони ж не Україну, да, везуть до себе і тягнуть. Вони цю Росію тягнуть в Маріуполь, і це так боляче, якщо чесно, ну якби дуже. От я думаю, що ми не будемо брати такі крайні випадки, але в принципі людина, ось типу я поза політикою, я там яка різниця. Різниця така, що там ти ніхто, там ти просто раб і будь-які, і всі навколо раби. Але просто може бути раб, який кастою вище за тебе, якийсь кадировець, який підійде, просто зґвалтує на тебе, твоїх родичів, просто застрелить там в під'їзді і йде, пне ногою і далі піде. Тобто там кастове суспільство, яке не передбачає навіть перехід з касти в касту. І у цьому кастовому суспільстві українці – це найнижча каста. І навіть та, хто там перейшла, стала агітаторкою за Путіна, ніхто не гарантує їй життя, якщо вона просто зайде в якесь кафе в незручний час, і там сидитимуть якісь кадирівці або якісь російські спецназовці, які просто її стратять, а потім скажуть, ой, знаєте, так щось незручно вийшло, ну і хто вона така? Одні менше. Так. Та вони вже на смітнику, насправді, це Марія Вишемірська, про яку ви кажете. Тобто вона була потрібна росіянам на певний період, да? Початок, коли вони самі, як і ми, намагалися тримати увагу на Маріуполі з певних причин. Як увага пішла, і вона пішла, десь вона там загубилася, десь вони її втратили, тому що вона ніхто. Ну, треба розуміти, що одну таку річ, то йде на пропагандистські ту історії з росіянами, поспілкуватися і якось попрацювати з ними. Вони ж дуже швидко їх в кращому випадку тебе просто забувають, викидають на історичний смітник, і ти ніхто. Тому що ці люди, в принципі, вони ніхто. Знає ту Мар'яну, ми ж знаємо її історію. Для нас вона вже не просто там жіночка, яка просто потрапила на фотографію, точніше, мабуть, що скоріше вона вже так. Ну, вона завжди ватна була, як кажуть наші люди, завжди вся родина проросійська, вони одразу туди і поїхали, якби там перша можливість сталася. Ну, а як людина, вона ніхто. Ну, тобто, звичайно, невдах. Вона випадково стала відомою через фотографію, потім використання цієї фотографії Сашейдеда безпосередньо в російській пропаганді для контрпропаганди, умовно кажучи, і все. А тепер нема в неї ніякого сенсу. Вона не несе за собою ніякої додаткової вартості, і її нема. От ми перестанемо з вами її згадувати, умовно кажучи, і всі забудуть, що вона взагалі така існувала. І що вона буде робити далі, не зрозуміло. Ну, то її доля, якби, але не факт залишається фактом. Менше ніж 2 хвилини залишається. Скажіть щось вашим співмістянам. А що сказати? Тримаємось, тримайтесь. Маріуполь, Україна, був, є, буде, так буде завжди. Ніхто не забув, не зрадив. Ми всі повернемось, вже повертаємось. Так буде однозначно. Все буде добре. Вже скоро, вже залишилось недовго. Чому ви думаєте, що недовго? Що вас спонукає до таких думок? Ну, ми ж тут, і ми працюємо. І знову ж таки, довго, швидко, це коли було в 22-му році, да, коли ми вірили в дива, можливо, коли стає зрозуміло, що попереду це якийсь період, не хочу назвати який. У нас позаду 10 років. Все, що попереду, це вже скоро. Це точно, скоро скінчиться. Я думаю, що вимір часу – це, в першу чергу, вимір наших зусиль. Тобто, коли казали нам, а коли ж повернеться Крим? Я кажу, якщо чекати коли, то ніколи не повернеться. Тобто, тут якось коли? Тут не буває такого, це треба рушити. Я дякую вам за те, що ви рушите цю справу. Приємно просто бачити
нормальну, небайдужу людину на такій посаді. Я закликаю владу не ігнорувати людей і їхніх представників, яким не байдуже на те, що буде з Україною, з окупованою територією. Дослухайтеся до цих людей. Дякую, пане Петре. Дякую нашим глядачам за увагу.